Фракція «Народний фронт» наполягає на розгляді у четвер законопроекту про відновлення територіальної цілісності України. Закон про визнання Росії агресором, про покладання повної відповідальності на Росію за окуповані території має бути ухвалений в найкоротший термін. Позиція «Народного фронту» чітка, послідовна і незмінна. Цей закон потрібен Україні, і його прийняття є надважливим правовим і політичним рішенням в нашій країні. Це дозволить нам захистити мирне населення окупованих територій через поширення на нього норм міжнародного права щодо обов'язків і відповідальності країни-окупанта. Крім того, це стане підставою для розширення українських і міжнародних санкцій проти Російської Федерації, а також початком формування консолідованої правової претензії до Росії за всі збитки внаслідок агресії та окупації. Йдеться про вже подані та майбутні судові позови від України на сотні мільярдів доларів. Цей закон повинен бути прийнятий, тому що цей закон в інтересах української держави. Голосування за нього покаже українському суспільству, хто насправді вболіває за відновлення територіальної цілісності нашої держави і протистоїть російській агресії тут, в парламенті України. Зараз Росія під надуманим приводом заявила про свій вихід зі складу так званого спільного центру координації і контролю. Це означає ескалацію конфлікту, відмову від мирного плану, подальше утримання території Донецької і Луганської під агресором. Це ще один крок і ще одне підтвердження того, що жодних мирних домовленостей Росія не збирається виконувати. І це ще один фактор для негайного обов'язкового ухвалення закону про відновлення територіальної цілісності України.